Свята Мати Герой! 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 Свята Мати постійно відвозили на Майдан речі, продукти. Вже розпочалось так зване АТО. Ми вирішили створити благодійний фонд. Купували речі військові, почали розбиратися у військовій тематиці, у всіх військовій оптиці. Тобто це для нас було абсолютно нове. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» швидко сортують продукти. Окрім провіанту, нічні прилади нічного бачення, це тепловізори, це нічні приціли, тобто це найважливіше. Проводили різні акції на допомогу військовим, пізніше допомагали дітям, возили допомогу прифронтові зони. Була така ситуація, коли ми виїжджали із зони АТО, ми побачили біля дороги стояли десь, напевно, п'ятеро маленьких дітей. І вони до нас підбігли, у нас зупинилася машина, і вони нас привітали з гаслом «Слава Україні». Тому я вважаю, що дещо у дітей міняється, їхнє світосприйняття. Ці дівчата кажуть, у літньому одязі їм зовсім не холодно. Ні, не змерзли, мені не холодно. Солдатам на передовій холодніше. Я вважаю, що кожен в даній ситуації кожен повинен долучатися і допомагати як тільки може. І мені зараз взагалі не холодно. Не холодно через те, що я вірю, що ці гроші дійдуть справді за за своїм призначенням, і нашим солдатикам куплять справді теплі речі. 30 січня нас було десь 14 дівчат. Ми в літніх сукнях, в туфлях виходили на Проскурівську з великими плакатами, зі скриньками, з написами «Мені не холодно, солдатам на передовій холодно, подарую солдатам тепло» і так і далі. І збирали кошти на теплі речі для військових. Ну, відгуки від хмельничан були різні. Від того, що ми там голі ходимо і позамерзаємо, і що це взагалі того не варте, і що ви дівчата собі придумали, до аплодисментів від людей. Ну, ми зібрали суму тоді не аж таку велику, мабуть, невелику на цей час, на тоді це було 3,5 тисячі гривень. Ми закупили теплі речі для військових. Кажу чесно, нам холодно не було. За вікном було десь 8 градусів тоді, пам'ятаю. Тобто не така ж холодина була, але хоча біля нас люди ходили в зимових куртках, в зимовому взуті, в шапках. А ми якби ходили просто в літньому вбранні. Ну, тоді було дуже круто. Тоді і азарт був дівчат, це була наша взагалі перша акція. Людей та міста живе собі своїм життям, і вони не хочуть касатися цього, що взагалі відбувається в країні, чи взагалі мати якесь відношення до інших проблем.